Досягти уваги. Україна вчергове акцентує увагу міжнародної спільноти на необхідності активно боротися за повернення Криму під свій контроль. У Міжнародний день корінних народів в Офісі президента України нагадали про окупацію Криму Росією і порушення прав корінного народу України – кримських татар. Там підкреслили, що для України питання захисту корінних народів стоїть особливо гостро через окупацію Кримського півострова, оскільки саме на його території сформувалися такі народи, як кримські татари, караїми та кримчаки. Там нагадали, що всі демократичні країни, які поважають права людини, запрошені приєднатися до роботи установчого саміту Кримської платформи, яка об'єднає всі наявні національні та міжнародні зусилля по деокупації українського півострова та захисту прав корінних народів, що сформувалися на його території. Зараз, перебуваючи під російською окупацією, кримськотатарський народ зазнає масових утисків і переслідувань за позицію несприйняття окупації та підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Вбивства, насильницькі зникнення, катування, свавільні обшуки та затримання, безпідставні звинувачення та засудження, заборона діяльності представницьких органів корінних народів та знищення свободи слова. Такі методи використовує окупаційна влада, щоб зламати спротив кримськотатарського та інших народів на Кримському півострові. Тому українська держава бачить своїм головним завданням звільнення окупованого Криму та захист корінних народів від переслідувань. Після місяця пошуків Османа Адже Османова знайдено мертвим. Про це повідомляють у пошуковій групі «Ліза Алерт». Тіло 19-річного жителя Зої знайшли повішеним у лісосмузі поблизу села Литвиненкове. Окупаційні поліціянти заявили, що знайдене тіло схоже за описом, проте родичі не впізнали в знайденій людині Османа. Вони кажуть, на хлопці був інший одяг. Нині триває експертиза, щоб достеменно встановити особу померлого. Окупанти ж розглядають самогубство як головну версію трагедії. Осман Адже Османов зник ще на початку липня, коли пішов за межі свого обійстя. Зв'язок з ним обірвався. Хлопця зафіксувала камера відеонагляду на АЗС біля села Литвиненкове. Днями повішеним знайшли ще одного кримського татарина – 23-річного Айдера Джемалядінова. Вранці 26 липня він прямував на роботу своєю автівкою і зник. Його тіло без ознак життя знайшли за кілька днів. В Анкарі знайшли мертвим директора турецького офісу інформагенції «Кримські новини» Айдина Таша. Йому було 40 років. Причини смерті не повідомляються. В агенції «Кримські новини» раптову смерть колеги називають великою втратою для народу та країни. Поховання Айдина Таша відбудеться 10 серпня у турецькому місті Айвалик після полуденного намазу. Співчуття близьким висловили і в посольстві України у Туреччині. З великим сумом ми дізналися про смерть пана Айдина Таша, директора Анкарського інформаційного агентства КХ. Ми вдячні за його зусилля щодо того, щоб голос кримськотатарського народу почули в Туреччині та у всьому світі, за популяризацію України в Туреччині та пояснення її боротьби. А можливо, найголовніше, для розвитку дружби між Туреччиною та Україною. Ми його не забудемо. Спочивай з миром. Молився всупереч законодавству окупантів. Силовики з Центру протидії екстремізму вдерлися до храму Кримської єпархії Православної церкви України у селі Балки Білогірського району. Про це повідомила українська омбудсмен Людмила Денісова. Вона зазначила, що силовики примусили настоятеля архімандрита Даміана зупинити ранкове богослужіння, бо служба, мовляв, не відповідає російським законам, і склали протокол. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова назвала це грубим порушенням міжнародного права. Женевською конвенцією заборонено застосування законів країни-агресора на окупованій території. Закликаю міжнародну спільноту посилити дипломатичний і санкційний тиск на Російську Федерацію та засудити дії, які порушують права громади Православної церкви України в Криму.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив про готовність визнати окупований Крим російським, але за однієї умови. Тільки після того, коли останній російський олігарх почне поставляти продукцію на окупований півострів. Про це він розповів російському інформагентству ТАСС. Лукашенко при цьому підкреслив, що піде на цей крок, хоча у нього начебто є інші зобов'язання. Я говорю тем представителям, которые выступают в СМИ, и этому Шахназарычу, у Володи, моего друга Соловьева, который все время кричит, когда Лукашенко Крым признает, я ему отвечаю публично, когда последний олигарх в России признает Крым и начнет поставлять туда продукцию, за мной дело не заржавеет. Хоть меня многое связывает, Будапештская декларация. Моя подпись там стоит. Но я и через это переступлю. Украина на это, вон видите, что творит. У меня руки развязаны, и Крым, и все остальное. Дякуємо за запрошення. Питання про те, чи може Україна стати членом НАТО, вже вирішено. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу підтримують таке прагнення. Про таке в інтерв'ю BBC Україна заявила посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. Вона додала, що Україні необхідно зробити декілька інституційних реформ, зокрема в обороні та судовій системі. І правда полягає в тому, що у залученості України, її участі в операціях НАТО все чудово і прогрес є очевидним. Але що стосується інституціональних реформ, яких вимагає членство, то тут залишається багато роботи. В деяких сферах більше, ніж в інших. Одна з них – інституційна реформа в сфері оборони. Я послідовно і скрізь наголошую, воювати на фронті дуже важливо. Але так само важливо мати надійну систему підтримки в тилу. І є супутні реформи, в яких також має бути прогрес. Це судова реформа і реформа безпекового сектору. Тож я просто повторюю те, що завжди говорю, коли мова йде про НАТО. Питання не в тому, чи може Україна приєднатися до Альянсу. Це питання про те, що треба зробити для цього, які змістовні та довготривалі реформи потрібні для цього. Російські окупанти обстрілювали українські позиції поблизу 4 населених пунктів без втрат в лавах об'єднаних сил. Вперше за довгий час ворог не застосував важкі міномети, а з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї відкривали вогонь на підступах до Золотого 4, Широкиного, Світлодарська та Новоолександрівки. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед військових Збройних сил України немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 9 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. З гри барабанщиків та урочистої ходи борців починається турнір з кримсько-татарської національної боротьби «Курєш». Його присвячено Міжнародному дню корінних народів. На змагання до Києва приїхало більше сотні борців з різних регіонів України, окупованого Криму, Румунії та Туркменістану. Для підняття духу борців захід починається з українського та кримсько-татарського гімнів. Їх виконує заслужений артист України Феймі Мустафаєв. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зазначив, що такі турніри об'єднують кримських татар та показують всім, що вони повноправний народ. Він каже, що кожен з борців, хто взяв участь у Курєші, вже переможець. Дасть Бог, і найближчим часом ми зберемося у звільненому від російських окупантів Криму. В цьому турнірі, звісно, перемогу отримують найсильніші спортсмени. Але для нас всі ви переможці. Такі змагання, заходи тільки прикрашають нашу релігійну громаду, наш народ. Хай цей захід для всіх нас відбудеться найкращим чином. Традиційно змагання починаються з наймолодших борців. На килим для Курєшу виходять хлопці 4-5 років. Серед них Сулейман Тайлу. Він бореться у ваговій категорії до 20 кілограмів. Сулейман з легкістю переміг супротивників і виборов перше місце у своїй категорії.
Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. З Криму на турнір також приїхали діти, які народилися після окупації. Їм по 6-7 років. Віце-президент Федерації кримсько-татарської національної боротьби Геннан Сеферов каже, що для того, щоб розширити світогляд юних спортсменів, їм потрібно більше перебувати у міжнародному середовищі. 14 года рождения, 14-15 года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не важно даже наш Куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там, в других видах спорта, чтобы для них это не было чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинцами, с украинскими политиками здесь, на материковой Украине. Чем больше международных соревнований, тем больше у них опыт набирается, психологический опыт такой, знаешь, уже дух набирается у них. В зале это одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Юсуфу з Дагестану 12 років. Взагалі він займається вільною боротьбою і хоч у Куріші бере участь уперше, та все ж посів перше місце у ваговій категорії 40 кілограмів. Він каже, що правила Курішу нелегкі, але дуже зрозумілі. Мне нравится курейш бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по курейш. И я выиграл первое место. За словами досвідчених спортсменів, національний курєш – це вид спорту, успадкований від пращурів. Перш за все, боротьба виховує спортсмена, вчить поважати супротивника та суддю. Перед двобоєм супротивники вітаються та хапають один одного за пояси. В курєші покласти супротивника на лопатки, не відпускаючи його пояс – абсолютна перемога. Спортсмени, що представляють Туркменістан, кажуть, що їхня національна боротьба схожа на кримсько-татарську, але трохи різняться правила. Национальная борьба – это туркменский борьба на поясах. Ну, это тоже типа похоже. Там у нас рука просто изнутри надо держаться, а у них только на пояс. И все. З кримських татар, які проживають у Румунії, через пандемію на турнір змогли приїхати всього 2 борців. Але кажуть, незважаючи на те, що вони далеко від батьківщини, спортсмени все одно займаються національною боротьбою і для них навіть проводять змагання. Куреш – особливий вид спорту кримських татар. Для нас, для кожного татарина це дуже важливо. Брати участь в таких заходах для нас велика честь. Ми теж чекаємо на вас в Румунії. Çok onur vericidir ve inşallah sizi de Romanya'ya bekleriz. Підтримати борців та познайомитися з кримсько-татарською національною боротьбою прийшло чимало глядачів. Дехто дивиться курєш уперше. Перший раз на такому святі мені дуже сподобалось. І ще приємно, що Крим – це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримсько-татарського народу, як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как культура коренного народа. И поэтому для меня это на самом деле праздник. Я больше наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный турнир. Да. Серед дорослих у важкій ваговій категорії в основному змагалися борці з Криму та Туркменістану. Після того, як були відомі переможці в усіх вагових категоріях, було оголошено змагання в абсолютній категорії. У цій категорії борець з вагою 60 кілограмів може вийти проти спортсмена, вага якого навіть більше 100 кілограмів. У цій же категорії у фіналі боролися Гасан Асанов та Міліс Вілатов, які представляли Крим та Туркменістан. Асанов кинув противника з напівпрогину. Победа далась нелегко.
Каждая схватка была как финальная, соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение. Все схватки я провел их 6 сегодня. Всех удалось выиграть на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Традиційно переможці у кожній категорії отримують медалі, кубки, грамоти та інші нагороди. Серед парубків звання богатиря отримав Амет Сейтаблаєв. Йому 15 років. На турнірі між юнаками йому не було рівних. Менший баран дістався саме йому. Серед чоловіків у ваговій категорії від 100 кілограмів звання богатиря отримав 27-річний Гасан Асанов. Він отримав більшого барана. Крім цього, він отримав і пояс Федерації Курєш. Богатирі нагороджуються таким поясом уперше. Цього року турнір з кримсько-татарської національної боротьби присвятили Міжнародному дню корінних народів. Президент Федерації Ленур Іслямов каже, що після визнання кримських татар корінним народом України, держава також має підтримати їх національний вид спорту. Він сподівається, що такі турніри, присвячені Дню корінних народів, відбуватимуться за підтримки держави кожного року. Дякую всім, особливо нашим борцям. Ми будемо продовжувати далі. Врятуємо нашу батьківщину. Амінь. Абсолютним чемпіоном турніру став бахчисараєць Гасан Асанов. Кримчани завоювали 4 золоті медалі, 5 срібних та 3 бронзові. Одне золото у спортсмена з материкової України. А борці з Туркменістану повезли додому по одному золоту, сріблу та бронзі. Шевкет Наматулаєв, Інна Полякова, Ельдар Ісматов та Іслям Пінка. Заман. АТР.